відзначений дуже важливій, надзвичайно важливій даті історії українських національно-визвольних змагань. 90 років утворення організації українських націоналістів. Ця дата насправді вартує того, щоб кожен українець міг скласти ціну жертви цих людей, котрі започаткували організацію, котрі її провадили, згадати про українську повстанську армію і знати свою історію для того, щоб не повторювати помилок, йти вперед, брати уроки з історичних подій і будувати таку незалежну Україну, самостійну, про яку мріяли ось ці зачинателі, ці буквально кілька чоловік, які зібралися у Відні, щоб проголосити утворення організації. Тому я дуже рада вітати, тут у нас є і представники священства, отець Тарас, отець Юрій, молодь наша, інтелігенція, преса. І, звичайно, дякуємо нашому інформаційному спонсору Золочівнет, Народне Слово. І, звісно, ця наша зустріч, її можна буде подивитися, надихнутися, мати інформацію і ще більше довідуватися для себе про такі важливі для історії України дати. Звісно, що завжди громадський сектор більше вивчав історію, її тиражував, але влада останні роки так само долучилася до того, щоб ось такі дати в історії України їх вшановувати. І ось сьогодні ми з ініціативи голови районної державної адміністрації, працівників бібліотечної системи зорганізували цей круглий стіл. І хочу вам сказати, перед тим, як вже надати слово нашим історикам, які будуть розповідати нам про цю дату, що в нас є особливий сьогодні гість, це пан Ярослав Безпалько, всіми нами шанований, голова Золочівської станиці УПА імені Шугая. І ми будемо сьогодні раді слухати пана Ярослава, якщо він матиме таку, має нагоду і якщо матиме бажання. Тому надаємо слово нашому першому спікеру. Це молодий історик, талановитий, який провадить і такі краєзнавчі, історичні гуртки своїми учнями. Тарас Криницький, викладач історії. В першу чергу слід сказати, що і в іншій історичній епохі в нас були, як то кажуть, і лідери, і організації, які сприяли розвитку української державності, докладалися до неї. Але в даному випадку мова йдеться більше про ту організацію, яка у майбутньому стане таким своєрідним зразком того, як мають працювати і яким чином і на чому мають зосереджуватися майбутні національні лідери. Згадується такий момент, приблизно до тексту спробую передати, це слова Коновальця, що тільки в боротьбі можливо здобути українську державність. Так трошки у 90-ті роки здавалося, що українська держава впала нам без бою, без таких, без кровопролиття, без труднощів. І це здавалося, що так і має бути. Виявилось, що погляд цієї людини у майбутнє був набагато більш прозорливим, набагато більш таким пророчим, чутливим в цьому сенсі. І я все-таки зупинюся на тому, яким чином, до моєї теми, що називається ближче, як розвивався український національний рух. Слід сказати, що українська національна революція, українські національні змагання 18-х, 19-х, 20-х, 17-х років зазнали поразки. І це було об'єктивно. Але молоде офіцерство, молоде покоління політиків, тут слід, чому я акцентую на цьому? Тому що було старе покоління політиків, таких як Грушевських, таких як Петрушевич, меншою мірою Петрушевич, Левицький, Кость. Вони вважали, що слід йти легітимним способом до української незалежності. Виявилося, що цей спосіб неефективний у тих умовах. Нові історичні, політичні обставини вимагали нових підходів від політиків. От ці нові підходи запропонувало саме оте нове покоління. Покоління січовиків, покоління тих, що долучався до такого більш нового молодіжного руху.
Серед них виявився Євген Коновалець. І в 1920-х роках у Празі, в одному з центрів майбутнього національного руху, їх було декілька таких центрів, це Прага, Відень, відповідно це і в Канаді такі центри були, створювалися. Тобто де була українська громада, де були українські військовики, які були готові до того, щоб діяти, що називається практично, в практичному сенсі, не заговорити тему української державності. І тут такі досить доречними є слова Винниченка, який, власне, заговорив цю державність, і він, мабуть, так само самокритично на себе подивився, сказавши наступне, що ми кожного разу програючи, ми збираємося на оці похорони української державності, заспіваємо, і так за неї забудемо. І так Україну, каже Винниченко, проспівали. Дуже красиво сказав, мабуть, що і про себе теж. Зупиняючись на постаті Коновальця, якщо ви подивитеся на політичних лідерів того часу, українських особливо, ви побачите, що вони всі є з інтелігентських сімей. Це або вчителі, або, що називається, священники, або лікарі, або юристи, практики. Тобто це люди високоосвічені. Ми маємо справу з категорією осіб, які здатні вирішувати і поточні проблеми, і практичні проблеми, що називається, державотворення. І, мабуть, тут ще зіграло таку свою особливу роль, це те, що все-таки Коновалець походив з Зашкова. Ми знаємо, що кожного року там проводиться фестиваль, от молодь їде, відвідує. І я так думаю, що це такий особливий галицький підхід. Тому що якщо проаналізувати діяльність діячів УНР і ЗУНР, то виявиться, що ми набагато успішніші. І не треба тут, я розумію, тут весь скептицизм того, що галицький п'ємот і так далі, і іронізація з цього самого себе. Але в тих обставинах, якщо проаналізувати і подивитися, до чого спромоглася Західноукраїнська Народна Республіка, до чого спромоглася Українська Народна Республіка, виявиться, що ми набагато більш ефективніші. Ми набагато швидше це все зробили. Ми армію створили набагато швидше, коли їм потрібно було для того всього часу відповідно. І що в Празі створили цю організацію УВО, Українська військова організація. Проблема полягала в тому, що таких організацій було багато. Було декілька таких центрів. І завдання полягало у тому, щоб скоординувати всю їхню ту діяльність. У Відні 29 січня збираються відповідно представники різних оцих організацій. Це Союз націоналістичної молоді, це Легія української національної молоді. І ось вони вирішують створити таку велику, потужну організацію, яка буде все це координувати, що називається. Безперечним лідером, от тут знову ж таки такий момент, така приказка, де два українця, там три гетьмани. А не три гетьмани, Коновалець був безперечним лідером. Ніхто не претендував на його місце, що називається. Отут домовилися зразу, що от... Без питань, що називається. У нас цього зараз немає в політичному середовищі. І не тільки в нас немає, в нас історично немає цього. У нас Беговський там, і зразу декілька готових на його місце там. Розумієте? Це Мазепа, і знову ж таки, Кочубеї свої, і так далі. Така історична візія, вона була унікальна по-своєму. Тоді українці зрозуміли, що потрібний один національний лідер, що називається. Створили вони цю організацію, але декілька слів про процес створення. Зразу слід сказати, що були, наприклад, Рудницький, родина Рудницьких, це брат і сестра. Вона працювала у вже Сеймі польському, а він, відповідно, журналістом. І були різні погляди на те, як така організація має діяти. Чи вона має діяти легально, чи, відповідно, вона має більш діяти радикально, що називається, використовуючи різну політичну методологію. Тобто, як би зараз сказали, це нелегальна політична діяльність. Справа в тому, що були, наприклад, Українська народна партія, так, здається мені, вона діяла легально, УНДО, вона діяла легально. Вона співпрацювала з польською владою. А тут був одразу, очевидно, Коновалець так і планував, він вислухав різні позиції, але по цій сказав, ні, шановні, ми не будемо співпрацювати з польською владою, очевидно, розуміючи той момент, що така співпраця призведе або до дискредитації таких політичних діячів і одночасно зменшить їх політичну вагу в суспільстві,
І, очевидно, він також розумів, що потрібний єдиний провід. Тут не може бути ніяких компромісів. Забігаючи наперед, ви знаєте, що Коновалець був вбитий, є відома пісня, так? Старі, так, так, абсолютно. І був вбитий в Роттердамі більшовицьким агентом Судоплатовим, який активно, що називається, під нього копали. І, звичайно, що це за великим рахунком і дивним не є, тому що всі українські діячі поточні в тим чи іншим способом були вбиті НКВД-стами. Тобто тут це все було зрозуміло і зразу було зрозуміло, хто є ворог. Ну що ж говорили організація, що, про що говорила організація українських націоналістів? В чому вони бачили свою таку першочергову місію, першочергове завдання? В першу чергу співпраця з молоддю, з майбутнім поколінням, створення відповідних мереж по всій території України. Друге, це що важливе, знову ж таки, методологія, спосіб діяльності. І третє, це є відновлення української державності на всіх українських етнічних територіях. Якщо ви подивитеся карти, от зараз є можливість, як то кажуть, проаналізувати в інтернеті, і ходить відомий ролик, і там карта України, як її бачили у різні періоди різні діячі. Так? Якщо ви подивитеся, то Україна є значно більшою. Тобто туди входить, наприклад, територія Кубані, заселена українцями етнічними. То коли нам зараз закидають, що, мовляв, наші кордони є значно менші і підсвідомо нам це вкладають в голову. А ваші кордони – це не Крим, а ваші кордони – це не Донеччина і так далі. Це все робиться підсвідомо. Наші кордони є значно далі. Вони виходять за терени сучасної України. Тепер з приводу того, якщо от поставити оцінку діяльності організації українських націоналістів – чи можна її підвести? Звичайно, що її неможливо підвести. Тому що це був імпульс для майбутніх поколін. Розумієте це? Це дуже важливо, тому що коли нам зараз потрібно історичне опертя на щось і пояснення, чому українська держава має бути, то це є оце історичне опертя. Тому що тоді була така молодь, яка розуміла завдання створення незалежної української держави. Незалежної не в сенсі формального її проголошення, а незалежності у свідомості мас. Тому молодь. Тому що молодь, вона повинна розуміти, що навколо нас, немає друзів. Ні поляки. Що зараз ми є дуже великі друзі з поляками і хочемо їм руку доброти подавати. Не будуть нашими друзями. Ні росіяни, ні білоруси нам не будуть друзями, ні турки. Нашими друзями і нашими союзниками є дві речі. Це українська армія і український народ. Все. Оце що потрібно донести до молоді. Все. Дякую за увагу. ОУН та Національно-демократичне відродження. І ми даємо слово. Стихії. Що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Шановне товариство, я не випадково розпочав свою невелику доповідь з тих слів, які записані в декалозі українського націоналіста. Декалог – це означає, що в концентрованій формі викладені основні світоглядні цінності. І, власне кажучи, як перш ніж перекинутися до сучасного періоду національно-демократичного відродження, треба все-таки повернутися до тих витоків. Що таке націоналізм? Націоналізм – це ідеологія нації, яка веде боротьбу за свою державну незалежність, за свою мову, культуру, національну самоідентичність. Націоналізм – це форма патріотизму пригніченої нації, яка відстоює своє віковічне право на волю. Витоки українського націоналізму лежать в історичному прагненні українського народу бути господарем на своїй землі, яку шматували між собою завойовники та імперії. Світоглядні основи українського націоналізму заклав в поетично-емоційній формі наш великий пророк Тарас Григорович Шевченко. А теоретичні основи українського націоналізму виклали Микола Міхновський,
Дмитро Донцов і В'ячеслав Липинський. Вони традиційно вважаються класиками українського націоналізму. Проте історія розпоряджається таким чином, що ідея не може бути життєздатною без чину. Завжди, коли виникає ідея, повинні знайтися носії цієї ідеї, які готові втілювати її в життя. І, власне кажучи, на початку ХХ століття з'явилася ціла плеяда яскравих українських політичних особистостей, які почали втілювати в життя цю ідею своїм життям, своїм чином. В середовищі цієї плеяди яскраво виділявся полковник Євген Коновалець. Він в якійсь мірі став таким містком між національно-визвольними змаганнями 17-22 року і визвольною боротьбою ОУН-УПА. Січовий стрілець, один з ідеологів створення січового стрілецтва, один з творців українського війська. Євген Коновалець після того, як Українська Народна Республіка зазнала поразки в національно-визвольній боротьбі, бо так склалися міжнародні обставини і не було сили стояти. Він створює українську військову організацію і цілком правильно сказав мій попередник пан Тарас про те, що окрім української військової організації було цілий ряд націоналістичних організацій. І заслуга Євгена Коновальця полягала в тому, що він зумів їх об'єднати в одне ціле. І він був провідником, який мав беззастережний авторитет, провідник українських націоналістів. І, безумовно, є такий вислів Дмитра Донцова, що завжди вороги української нації намагалися вдарити в саме серце. І намагалися знищити наших провідників. І одним з перших таких жертв комуністично-більшовицького терору став Євген Коновалець, який був вбитий в Роттердамі в 1938 році. Іноді ми не знаємо, як би пішла історія, бо історія не має зворотнього часу, якщо би Коновалець залишився живим. Тому що все-таки націоналістичний рух пережив такий дуже непростий, нелегкий період часу, як певного розколу. Я розумію, що це була боротьба ідей, різних підходів, різного бачення, як здобути самостійну державу, але разом з тим вороги української нації також користувалися тими суперечностями і в націоналістичному русі України. Якщо брати Коновальця, то він створив велику силу, це ОУН, Організація українських націоналістів, яка не була політичною партією, яка була легіоном честі, яка ставила собі за мету здобути українську державу. В умовах, коли не було держави, ОУН зуміла створити свою армію, яка стала на захист українського народу проти двох імперії комуно-більшовицької і німецької. І не тільки проти неї, бо прийшлося брати під захист українські села і від армії Крайової, від поляків. Ми розуміємо, що поляки стали знаряддям в руках імперії. Але тим не менше треба було захищати і від їхніх бойових загонів українські села. Організувати в таких умовах двох тоталітарних режимів, де діяли такі системи, як Гестапо і НКВД, які могли знищити людину одну секунду. І не тільки на своїй землі, а далеко навіть за межами держави, через систему своїх таємних агентів і шпігунів. Стояти в такій системі, протягом багатьох років боротися і створити армію українсько-повстанську, це мусила бути дуже сильна, потужна політична сила. Я все-таки заберу буквально ще 2 хвилини часу, бо я не можу не повернутися до таких ідейних програмних витоків організації українських націоналістів. Я тримаю в руках програму ОУН, яка так і називалася «За українську самостійну соборну державу», яка була під 2 такими гаслами «Воля народам, воля людині». І таку цитату. І я якраз би хотів попросити в першу чергу молодих людей, бо в ваших руках майбутнє нашої держави і нації, проаналізувати, наскільки ця програма, яка була створена багато десятків років тому назад, наскільки вже майже століття тому, наскільки вона відповідає сучасності і наскільки вона актуальна до сьогоднішнього стану України. І я цитую. Організація українських націоналістів бореться за те, щоб кожна нація жила вільним життям
у своїй власній самостійній державі. Знищення національного поневолення та експлуатації нації нацією, система вільних народів у власній самостійних державах – це єдиний лад, який дасть справедливу розв'язку національного і соціального питання в цілому світі. ОУН бореться проти імперіалістів та імперії, бо в них один пануючий народ поневолює культурно, політично та визискує економічно інші нації. Тому ОУН бореться проти СРСР. ОУН зі всією рішучістю бореться проти інтернаціоналістичних і фашистсько-націонал-соціалістичних програм і політичних концепцій, бо вони є знаряддям завойовницької політики імперіалістів. Тому ми проти російського комуно-більшовизму. ОУН проти того, щоб один народ, здійснюючи імперіалістичні цілі, визволяв в лапках, брав під опіку в лапках інші народи, бо за цими лукавими словами криється огидний зміст поневолення, насильство, грабунок. Тому ОУН бореться проти російсько-більшовицьких загарбників, поки не очистить Україну від усіх опікунів і визволителів, поки не здобуде українську самостійну соборну державу, в якій селянин, робітник та інтелігент могтиме вільно, заможно і культурно жити та розвиватися. ОУН за повне визволення українського народу з-під російсько-більшовицького ярма, за побудову української самостійної соборної держави без поміщиків, капіталістів та без більшовицьких вельмож, НКВДистів та партійних паразитів. Українській державі влада вважатиме за найвищий свій обов'язок інтереси народу. Я би міг продовжувати читати, і там кожне слово, кожне речення неначе проєктується на сучасний стан української держави. Тому ідеї ОУН, вони не є історична спадщина, вони є актуальні і по сьогоднішній день. Але є таке поняття, як тяглість поколінь, неперервний розвиток історії і національно-визвольної боротьби. Я вже говорив про те, що Євген Коновалець неначе був ланкою, зв'язком між визвольними змаганнями 17-22 років і боротьбою ОУН-УПА. І, власне кажучи, самі націоналісти, і, зокрема, тодішній вже їхній ідеолог 40-ві роки Степан Бандера, розуміли, що ОУН не має права виступати від імені держави. Завдання легіону ОУН – здобути українську державу, а потім владу передати легітимним українським органам влади. І, власне кажучи, тоді виникає ідея, яка виникла на третьому великому зборі ОУН, який відбувався в 43-му році. Виникла ідея демократизації ОУН, відходу від більш таких жорстких методів боротьби, які були продиктовані тим, що з двох сторін дві тоталітарні системи давили. Але було розуміння, що треба лібералізувати ситуацію, що треба об'єднувати всіх, і в тому числі тих, хто був прихильниками Андрія Мельника, інші, і хто більш був прихильником демократичних ідей. І тоді виникає ідея скликання Української головної визвольної ради. І УГВР була скликана в 1944 році, і вона була так, якби зачатком майбутнього українського парламенту. І в УГВР війшли не лише представники ОУН Бандерівської, а представники різних націоналістичних і національно-демократичних політичних сил. Тяглість історії передбачала те, що ідеї ОУН потім сприйняло і покоління шестидесятників. Ось. Бо вони теж виховувалися на цих ідеях. І є такі, знаєте, так якби іронічні, не то що іронічні, а закономірні якісь моменти. В 1938 році був вбитий в Роттердамі Євген Коновалець, а в 1937 році, вже на завершення цього року, народився В'ячеслав Чорновіл. Неначе історія, коли вбивали одних лідерів, створювала інших лідерів, які повинні вирости, підняти цей прапор національно-визвольної боротьби. І, власне кажучи, епоха шестидесятників потім стали ініціаторами національно-демократичного відродження, яке почалося в кінці 80-х років, яке призвело до створення Народного руху України. І я пригадую, тоді ми з великою повагою ставилися до ідей ОУН. Не всі їх ще розуміли. Ось нас, наші старші люди, які були в цій організації, вчили. От доброї пам'яті була така
пані Орися Безпалько з інтелігентної української золочівської родини, вона нам казала завжди так: хлопчики, ніколи не говоріть на Україні. Бо на Україні це є територія, так спеціально привчала імперія на Україні. Говоріть так, як говорив Шевченко, в Україні, бо в Україні це в державі. Ось, і ми розуміли, що ці ідеї мають велику вагу, і тому ми дуже радо вітали створення, наприклад, організації «Братства ОУН-УПА». І, до речі, коли тільки творилося «Братство ОУН-УПА», була така дискусія, тоді ще очолив ту організацію доброї пам'яті пастух Володимир Іванович, перший голова нашої Золочівської станиці. І в тій дискусії говорили так, що давайте ОУН не пишемо, давайте пишемо тільки УПА, Українська повстанська армія. А якраз це старше покоління, яке прийшло з Сибіри, яке на очах бачили цю бурю, сказали, що це неправильно, тому що це одне ціле. Тому що та організація створила УПА, ось і без неї УПА б не була можливою, вона не виникла на порожньому місці. І тоді було прийнято рішення, що в нас Золочів буде Золочівська таниця братства ОУН-УПА, бо ті два слова, вони невіддільно є поєднані. Пройшов час, і ніхто не міг подумати, що в Україну знов прийде війна. Ось. Можливо, через те, що ми до кінця не оцінили такого великого дару Божого, як своя держава. Нехай недосконала, нехай в якій багато є різних проблем, і влада не та, і корупція є, але своя держава, як самоцінність. Можливо, ми недооцінили, і тепер ми маємо нові випробування, коли треба ту державу ще недосконалу, яка ще не відбулася. Ось, треба захистити. Ось, і ідеї ОУН, вони зараз дуже широко проникли в середовище захисників української держави. І, зокрема, один з добровольчих батальйонів так і називався ОУН, який прикривав Піски, і багато достойних людей полягли там на Східному фронті, зокрема, доброї пам'яті людину, яку я дуже добре знав, Василь Кіндрацький з Миколаївщини, ось, і багато інших достойних людей. Так що ідеї ОУН, вони залишаються актуальними і по сьогоднішній день. І на завершення своєї такої доповіді я би хотів навести ще таку цитату Степана Бандери, який продовжив справу, звичайно, Євгена Коновальця, продовжив справу ОУН. Ось, Степан Бандера сказав так, що прийде колись такий час, коли на заклик «Слава Україні» мільйони скажуть «Героям слава». Ми прийшли до того часу і шануємо той час, бо пам'ятаємо, що в наших руках майбутнє нашої нації, майбутнє тої справи, яку свій час започатковувала Організація українських націоналістів. Дякую. Переплітається життя і смерть, перемоги і поразки. І я гадаю, що ці сьогоднішні дві чудові доповіді, ґрунтовні, добре викладені, вони все-таки мали б зродити якусь дискусію, якісь рефлексії серед нас, що тут зібралися, щоб і почути, і щось сказати. Я гадаю, отець Юрій Юречко хотів би поділитися своїми роздумами. Коли я писав свої твори, я не мав доступу до архіву КГБ. Він, по-моєму, пізніше був відкритий. Та й навіть зараз я би до нього не пішов, бо якби пішов, то зараз би ще якийсь ярлик причепили, сфотографували і в інтернет послали, що я туди хочу. І я писав це все з спогадів людей. А люди старші, які це все пережили, які навіть були членами ОУН, УПА, не всі хотіли говорити про то, не всі хотіли розказувати мені, особливо ті, які перейшли Сибір, вони вже нічого не хотіли говорити. От був такий випадок в історії одного села, я списав всіх вояків УПА з того села, ну, просто назвав їхні імена, дати народження, дати смерть, отакі. Я не описував діяльність кожного з них. І потім виявилося, що один із них вбив
матір жінки, яка ще жила, тоді як та книжка вийшла, і вона так образилася на мене і не говорила зі мною до смерті, і уникала зустрічі зі мною, бо я його згадав. От, в тій книжці. Так що то є дуже складно. Дуже. Але, звичайно, що треба вивчати історію ООН, брати уроки з неї, вчитися на помилках, не переписувати історії. Якщо методами боротьби ООН от в 20-х роках, в кінці 20-х, на початку 30-х були от такі методи, як ліквідації, підпали маєтків польських, саботаж, ну то це було, ну, його не можна переробити, перекреслити і сказати, що того не було. Якщо тут була, якщо тут була Польща до 39-го років, ну то не можна сказати, що її тут не було. І так як мені роблять закиди, що я про поляків більше пишу, як про українців. Тож хіба я винен, що тут була Польща більше років, ніж Україна? Хіба я в тому винен? Якщо той діяч, він був, прославляв Польщу, поляк по національності був, служив Польщі, ну, то він був польський діяч. Ну а якщо той, який писав по-українськи, був представником українського народу, ну то він був український. То я ж не зроблю з поляка українця, не перепишу я тої історії, так? От, тому це все є дуже цікаво і це все треба вивчати. Я вважаю, що дуже багато для вивчення історії ООН зробив дослідник Романюк. І видавши ту свою книгу «Історія Золочівської округи ООН», нею вже можна користуватися. Там все є офіційне, там всі є архівні дані, він працював в архіві, видно, не один рік. І це все списав, і тепер можна на то посилатися. То є справді історія. І там є такі біографії, такі дані, що я, наприклад, знаю людей, що їхні батьки були в ООН, вони самі не знають того, ті нащадки, хто ті батьки їхні були, на яких посадах, чим вони займалися. Це все там написано є, бо він це все взяв з архівів. Досліджуємо історію ООН УПА. Дякую. На одній людині, про яку, напевно, ніхто може тут, а може дехто знає, а може дехто і не знає, то є дочка генерала Мирона Тарнавського, лікар Марія Миронівна Кочуба. Ми були, моя родина була дуже близько з нею знайомою, і то вже було давно, в 97-му році я написала в газету статтю про неї. І, власне, хочу зупинитися про неї. То була жінка надзвичайно, ну як сказати, високої ерудиції, високої культури. І людина віддана справі України. Вона тут жила, їхній будинок був якраз після, там, де колись стояв пам'ятник Якіра. Пам'ятаєте, чи молоді не пам'ятають? Після, зараз за судом, на вулиці Січових Стрільців. У війну той будинок був зруйнований. Були в неї дві доньки, Яромира і Зоряна. Яромира вже померла давніше. Ну, з паною Зоряною я в свій час спілкувалася поштою. Ну, не знаю, як зараз я з нею, зараз зв'язку не маю, чи, бо вона вже була десь з 31-го року, 32-го, десь такого віку. Тепер щодо, власне, щодо Марії Кочуби. Вона пішла, то десь були 40-ві роки. Чоловік її теж був лікарем, і він, вони були патріотична родина, вони були членами ОУН, і він мав йти як лікар в УПА. Але оскільки він хворів, в нього були хворі легені, вона залишила двох доньок на свою маму, на бабусю, ще дівчата були ще не зовсім дорослі, і пішла в УПА. І саме вона, потім після того, вона була суджена на 25 років, відбула свій термін, і після того вона працювала лікарем-отоларингологом в Волиську. А там моя жила сестра, і оскільки ми з Золочова зналися, то вона завжди приходила до моєї сестри і розказувала. І я мала честь спілкуватися з тою жінкою. То була надзвичайна людина. Я вам скажу, що рідко такі люди зустрічаються. З нею поспілкуватися після того якесь таке, не можу вам сказати, якесь таке, людина себе почувала якоюсь
такою піднесеною, так. Вона, власне, розказувала. Вона не любила хвалитися, вона не любила розказувати так, як ви кажете. Вона не любила. Але вже, як вже мова заходила за Україну, про боротьбу УПА, про підпільну діяльність ОУН, вона вже так починала потрошки розказувати. То вона розказувала, що її захопили НКВДсти, напевне, хтось видав. В Криївці захопили її, коли вона надавала допомогу партизанці поранені. І ту дівчину захопили її. Її засудили на 25 років. Відбула вона всі ті пекла совєтські, відбула і була, і на лісоповалі була, і в шахті. А пізніше вже останні роки свого ув'язнення, то вона була в шпиталі, табірному шпиталі лікарем. То вона розказувала, як... Каже, були такі, що їх, я бачила, що такі, каже, вже зовсім хворі, каже, дистрофіки. Я знала, як їх поженуть в ліс на той лісоповал, він же живим не вернеться. Я, каже, на свій ризик ставила їм діагнози, ставила черевний тиф, ставила дифтерію, щоб ніхто, дизентерію, одним словом, такі, каже, інфекційні хвороби, щоб з начальства ніхто не заходив туди, в той шпиталь. Але, каже, я як могла, так рятувала тих людей. Потім, каже, ще такий аспект був один, що табірне начальство там мало якесь своє підсобне господарство, в них там було все, а в зимі були і огірочки, і помідорчики, і свинки були, все. То, каже, вони викидали ті відходи. І навесні, як починало то все танути, і ті бідні в'язні йшли і там рилися в тім, щоб чимось, я каже, а там інфекція, каже, я просила, благала, хлопці, перетерпіть, бо після того, каже, то є ваша смерть. Я, каже, таким чином намагалася їх якось врятувати. Одним словом, я вам скажу, що я просто вдячна долі, що мене якось з тою жінкою, що я могла поспілкуватися з тою людиною. Вона потім, правда, в 76-му році, по-моєму, так, захворіла, мала рак горла, то я вже останнє з нею зустрічалася, вона вже так була, хвора була людина, але ще такі очі були в неї живі, все, ну, то вже, але то вже вона відчувала, спочатку її поховали в Лиську таки, а пізніше родина, доньки її забрали, перепоховали в Києві, ага, ще вона розказувала, як ходила до могили Мирона Тернавського, до могили свого батька на Янівський цвинтар. Бо НКВД, більшовики, як поруйнували, забрали всі пам'ятники з січових стрільців, все-таки могили Тернавського не посміли порухати. То, каже, як я підходила туди, то до мене підходили, каже, в цивільному, уходіть, з'ясні, чи вам стоять. То я казала їм, каже, я прийшла до могили батька. Деякі, каже, на силу мене виштовхували, що деякі були такі, правда, що, каже, відступилися так, що нічого не було. Одним словом, і то я то ще у 97-му році написала ту статтю про Марію Миронівну. І багато було таких людей на Золочівщині. Ото Володимир згадував про пані Орисю Безпалько. Також була людина дуже цікава і дуже... Потім пані... Власне, хотіла сказати, так, пані Галина Букоємська. Багато таких було людей, про яких молодим треба знати і треба якось до них донести, бо ми старші знаємо, а молодь про то вже не знає. Так що, прошу, редакція, публікуйте. Так, про цих людей. Так, дякую. Дякуємо, шановне товариство, пані Кристино. Ця ілюстрація дуже така доречна, бо ми бачимо цю спадкоємність, як за Україну платили покоління генерал Тарнавський, донька генерала Тарнавського. І я гадаю, що ми сьогодні маємо абсолютну підставу сказати цим молодим людям, бо знаю, що вони дуже активні в цьому нашому житті, такому українському, політичному, котрі люблять Україну, котрі цікавляться історією, котрі відвідують усі заходи такого національного спрямування. Подякувати своїм батькам за те, що вас виховали. Це наш такий сьогоднішній посил, ще крім всього. І ми сьогодні маємо, я казала, вже дуже
чудового гостя, дуже важливого гостя, пана Ярослава Беспалька. Добре. І так як ми вже говорили про історію, я так собі думаю, пане Ярославе, розкажіть мені, як ви відчуваєтеся зараз в тій політиці? Що ви дивитеся, що ви слухаєте і якого ви хочете мати президента? Зараз. Я вам скажу. Скажу. Війна почалася, перша війна почалася в 14-му році. Туди воювала Австрія із Росією. І мій батько попав туди, в Росію. В Росії був він там 3 роки. Омський, Томський, Петропавловський. Тепер що? Тепер Омський, Томський, Петропавловський. Коли вже почалася Друга світова війна в 41-му році, туди пішов мій брат, пішов і коли німці йшли вперед туди, німці вже, і мій брат пішов воювати туди, він притрапав туди, в Сибір. Не в Сибір, вони йшли до Сибіру, тут воював. І він воював там, в Сибіру. Ті русські казали, що воював, бо почалася Друга світова війна. Друга світова війна почалася. І туди мій брат, він вже було 19 років після того, прийшла аж 41-му, вже москалі воювали. Тут вони з Галичина воювала, ті воювали. А в 41-му році почалася Друга світова війна, Друга світова війна. Коли почалася Друга світова війна, і мій брат, німці пішли вперед. Коли німці пішли вперед туди, на Україну, а мій брат, так як Микола Лемик, колись то був тут ще, то писали, Микола Лемик, мій брат за німцями пішов і там собі освоював свою владу. Свою владу освоював, і він там освоював, і потім ті роки, в 43-му році, він собі йому дали там владу, він обучав молодих дівчат, хлопців, мали УНУПа там собі. А тепер що? Тепер мій брат, так, тепер він воював, мій брат рідний, бо у нас була родина 10 чоловік. Мій брат рідний, то вже в 41-му році, бо 19-го до 1-го року його. І коли мій брат прийшов того до влади, і прийшов до влади, казав так, що німці йшли, а УНУПа вже туди було в 41-му році. УНУПа, і він там закладував свою, ну, закладував свою зброю там, давали дівчатам зброю, і мій брат там жив на сході. На сході. Молодих дівчат брав до війська, і молодих дівчат в 43-44 роках. І от війна скінчила, і потім війна колись скінчила, в 44-му році, і потім до мого брата напали москалі, був тяжко ранений. І що тяжко ранений, він що робить? Його якось там вилічили, і він вертається сюди, в Тернопільську область. В Тернопільську область він вернувся, і тут його потім в 47-му році, 3 серпня, його сусіди видали, вже в Тернопільську, видали, і його заставили, щоб він того, заставили їх, щоб вони їх злапали, тих, їхні ті. І туди дали знати, два там гува і якийсь того, і їх там злапали. Ціла була бригада злапала, і вони туди, що, мій брат був, мов, трьох своїх, і сам був, 4 їх був.
І вони собі зробили таке підвалі, але вони думали, що їх ніхто не видасть. І їх туди, там видали, видали туди, і вони що? І вони мусили, присягали, ті документи всі пірвали свої, які були, і тим 47-м році він загинув. Документи вони попалили, все, і там ще потім хлопця одного там пхали туди, щоб їх дістало, бо боялися лізти самі, розумієте? А потім той такий, ми їздили до того, такий був фірман, їздили, ми запхали його туди, але там нікого не знайшли, вони зі своїх пістолетів кажуть, послідню кулю забрали. І от таке було, 43 серпня 47 років. А тепер я ще хочу сказати, тепер ми йшли з тою пані, і думаю, кажуть, що це. Ми йшли, я кажу, так, от за кого хочемо голосувати, менше більше. Тепер можна говорити дехто. І от ви. Тепер можна говорити, і я йшов з нею. Шов з нею, вона мені каже, та я кажу, можна говорити, то сміло я тебе, бо я тепер розмовляю з людьми так, як то можна. А то колись, якби що сказав, то вже тебе злапали. І от такий ми, таку мали розмову з тою панією, я не знаю. От. Я кажу, за кого ви будете голосувати? Кажу, та за кого? Та за того Петра? За Петра. Я починаю крутити. За Петра, да, бо я... За того Петра, що військо побудувати? Бо я дивлюся, він військо побудував, армію залужив, самого Петра Порошенко. І війська ще в нас не було, а тепер він, Петро Порошенко, на свої, не на свої, коли прийшов до влади, армію побудував, помало-помало, і от ми тепер стали і так живемо. І тепер ось, тепер можна говорити, хто що, куди їде, куди вліво чи вправо. І от за Петра Порошенка ми голосуємо. Що я сказав, більше не знаю. Ну, в основному це зв'язкові медсестри. Друкарки ще були, бо вони видавали літературу. От, і їхній шлях такий до гарних молодих дівчат, які загинули за... Може якось перевидати її? Може б її якось перевидати, справді, бо це такі речі. Такі речі це... Старші люди мають, а молоді мають. Чи в кожному селі, чи не в кожному селі, але були такі героїні, от, які несли той тягар, бо вони носили їсти, вони шили одяг. Ну, на жінках трималася теж дуже велика частина. Якщо чоловіки брали участь там в боях, то жінки от, тримали всю цю господарку, вели і разом з тим, і я так собі уявляю, тільки пересидіти один там день чи один тиждень в бункері, де мало повітря, я читав багато про ці спогади. Ну, це фантастично, знаєте. Іменем якого названа одна з вулиць міста Золочева, то він очолював УПА «Південь», яка була базувалася на Хмельниччині. Тобто мені він записано, був один з таких ключових командирів української повстанської армії. І ми дуже раді, що пан Ярослав стоїть славною людиною серед нас. Я, пане Ярославе, ви дуже чудово підготувалися. Я вам хочу від районної державної адміністрації такий маленький подаруночок зробити. Такий подарунок, за який колись слали нас до Сибіру на Соловки, такий подарунок, за який куштував людині життя, то сьогодні ми вам даруємо такий прапор, аби він завжди був з вами. І прошу передати, шкода, що ми тако не можемо зустрітися, але прошу передати. Я був записав собі, то був дуже добре. Я маю записати. Дуже дякуємо. Шановне товариство, я гадаю, що ми сьогодні справді якось так душевно повернулися до 90 років назад, хоча історично, теоретично, але це дуже важливо для кожного з нас, це важливо для тих, хто подивиться цю передачу у Золочів.нет, хто захоче полистати сторінки історії, хто буде пишатися і хто в ці часи такі не вельми чеснотливі, які настають, все-таки схоче бути чесним патріотом, українцем, не розмінюватися на дріб'язки, на партії, на гроші, на обіцянки.
просто бути українцем, чесним, достойним, таким, як були оці люди з ОУН УПА. Дякую вам. До зустрічі на нових наших круглих столах.